Ранок на Нікопольщині розпочався з тривоги та обстрілів. В небі над районом фіксували ворожі FPV та літачки камікадзе. Під час однієї з масованих атак отримав поранення 30-річний чоловік. Цивільні продовжують потерпати від ворожих вогів, безпілотників та артилерії. Із Нікопольщини до Норвегії мешканців найобстрілюваніших районів евакуюють за кордон. Хто може виїхати та куди звертатися? Понад 800 тисяч на ремонт. У Нікополі відремонтують захисні споруди, лікарні для облаштування укриття. Бетономішалка, генератори, бензинові пили та набори інструментів. Мирівська громада Нікопольщини отримала необхідне обладнання для відновлення будинків, пошкоджених через терор росіян. Вони хочуть скласти конкуренцію Херсонщині. Як на Нікопольщині вирощують кавуни під обстрілами окупантів та який врожай вже зібрали? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь «Вітаю». Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок на Нікопольщині розпочався з обстрілів прибережних громад. Над районом літають FPV та літачки камікадзе. Зранку один безпілотник росіяни скерували на населений пункт Марганецької громади. Вночі під ударом була Червоно-Григорівська. Обстріляв ворог також Покровську сільську громаду. Всюди минулося без постраждалих. На місцях атак наразі й досі працюють рятувальники. Наслідки уточнюються. Під час атаки дронами постраждав 30-річний чоловік. Його ошпиталили у стані середньої тяжкості. Ворог продовжує терор населених пунктів Нікопольщини. Найбільше вихідними потерпали Нікополь, Мирівська, Марганецька та Покровська сільська громади. Окупанти скидають воги з БПЛА, запускають FPV-камікадзе та атакують з артилерії. Внаслідок обстрілів виникло декілька займань. Рятувальники зафіксували влучання дронів. Понівечені більше як 10 приватних будинків, господарчі споруди, база відпочинку, об'єкт інфраструктури. Структури, лінії газу та електромереж. Із Нікопольщини в Норвегію мешканців найобстрілюваніших територій району евакуюють за кордон. Поїхати можуть пенсіонери та люди з інвалідністю. Дорога та квитки на літак безкоштовні. З собою можна взяти до 10 кілограмів ручної покладі. Одну маленьку сумочку з особистими речами в руки, їжу довготривалого зберігання, ліки для хронічно хворих приблизно на 3 місяці. Капулівку дуже часто обстрілюють. І я насобирав до півкіла осколків, які рядом біля мене падали. І це примусило мене зробити рішучий крок. Виїхати з місцевості, яка дуже небезпечна. І я звернувся у соціальний захист. Вже стріляють, обстріли сильні. Я з Червоно-Григорівки, селище 7 кілометрів від атомної електростанції. І снаряди як летять, то їх дуже добре чуть, як вони над головою летять і падають. Всі ми настроєні позитивно, всі ми хочемо, щоб там було добре нам. І всі ми хочемо, щоб поскоріше закінчилося. Наразі з Нікопольщини за кордон виїхали 7 людей. 4 з райцентра, 2 з Капулівки, 1 людина з Червоно-Григорівки. Організатори зазначають, під час попередніх евакуацій кожного разу була людина, яка відмовлялася виїжджати в останній момент. Водночас подорож вже була оплачена. Тож людей просять зважено ухвалювати рішення про виїзд. Жителі райцентра деталі можуть дізнатися в управлінні соцполітики Нікопольської міськради. А мешканці інших прибережних громад можуть звертатися до свого сільського голови. Понад 800 тисяч на ремонт. У Нікополі відремонтують захисні споруди у медзакладі. Відповідний тендер розміщений на електронному майданчику державних закупівель «Прозоро». Оновити укриття планують у міській лікарні номер 4, яка й виступає замовником робіт. Виконавця робіт з реконструкції вже визначили та уклали з ним договір. Ремонтні роботи мають завершити до кінця цього року. 80% шкіл Дніпропетровщини вже мають укриття. В області прагнуть максимально, де це можливо, повернути учнів до офлайн-навчання. Деякі об'єкти профінансувала держава, інші будуються та ремонтуються обласним і місцевим коштом. Також підключаються благодійники. Прагнемо максимально, де це можливо, повернути дітей з онлайну до очної чи змішаної форми навчання. Тому продовжуємо розширювати мережу шкільних укриттів. На Дніпропетровщині працює 806 шкіл, 623 з них вже мають такі укриття, а це майже 80%.
До кінця 2024-го в планах здати в експлуатацію ще понад 80 укриттів. Як же врешті працюватимуть школи на Нікопольщині з 1 вересня та чи готові школярі до нового навчального року, дивіться вже у наступних випусках про Нікополь. Поки ж пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі ваші думки про те, чи повинні діти прифронтової Нікопольщини повертатися за парти. Також підписуйтесь на 11-й, щоб не пропустити головного. А ми продовжимо випуск. Бетономішалка, генератори, бензинові пили, різаки з дисками, а також дрилі, ліхтарі та набори інструментів. Мирівська громада отримала необхідне обладнання від міжнародних партнерів. Допомога – результат співпраці громади з ЮЛІТ з Європою в Дніпропетровській області. Техніка допоможе усувати наслідки обстрілів, кажуть у громаді. Дрони та спеціальні посилювачі сигналу. Нікополь передав на фронт чергову партію допомоги для наших захисників. Комплект придбали коштом міського бюджету за запитами військових. Вживані ковдри, подушки, постіль та пледи. У гуманітарному штабі на Нікопольщині речі можна взяти у селищі Томахівка на вулиці Лесі Українка, 14. Штаб відкритий з понеділка по п'ятницю з 9 до 12. При собі треба мати документи, що підтверджують особу та ідентифікаційний номер. Доброго вечора, ми з України, а точніше заводу «Інтерпайп Нікотюб». Я Андрій, працюю на заводі, от самому не віриться, вже 23 роки. Я професійний токар, і це мої токарно-гвинторізні станки. Оцей, цей і цей також. Це наш керівник Олександр Вікторович. Траплялося в нас всяке різне. А в принципі, мужик нормальний, працювати можна. Моя колега по роботі – пані Лариса. Людина своєї справи. Допомагає усім. І людям, і тваринам. За що люблю свою роботу? За те, що стабільна. За вагомий соцпакет. Є заводський безкоштовний транспорт. Їдальні зі знижками для працівників. Думаєш про наш борщ і душа зігрівається. Йдемо в укриття, що поробиш. Повертаємося у цех, відбій повітряної тривоги. Запрошуємо усіх, кому потрібна стабільна робота та гідні умови праці до нас. Навчимо, підстрахуємо, радо приймемо колектив. Це зняли вже, розходимося по робочих місцях, робота стоїть. Вимикай камеру, поки орки не прокинулись. Устроїли тут Голлівуд, скільки часу потеряв. Вони хочуть скласти конкуренцію Херсонщині, аби про нікопольські кавуни знали всі. В одному з господарств району фермери засадили 20 гектарів поля баштанами. Як вирощують кавуни під постійними обстрілами окупантів, який врожай вже зібрали та як вибрати стиглого та солодкого смугання – розкажемо далі. Кавуни смачні, приїжджають постійно, дуже хвалять. Зараз складніше стало трохи фермерам, тому що, ви знаєте, йдуть обстріли, і дрони. Нікопольські фермери тримають руку на пульсі і вже складають конкуренцію регіонам, які здавна були лідерами у вирощуванні баштанних. В Херсоні дуже мала кількість із-за російської агресії. І вирішили спробувати, так як в тому році було його мало, в цьому вже більше. І вирішили спробувати, як буде. Ярослав – фермер з досвідом. Багато років вирощує пшеницю, озими горох та ріпак. Цьогоріч вперше спробував посіяти кавуни. Виділив під смугасті аж 20 гектарів. Спробували, отримали непоганий врожай. І на зараз ще ми збираємо. У нас є 4 сорта кавуна. І кожен сорт на неділю пізніше від іншого. Кавун дуже смачний, дуже солодкий. Виростити гарний врожай непросто, говорять фермери. Є 3 технології – без поливу, під плівкою з крапельним поливом і для ранніх кавунів технологія термос з ефектом парника. Дозрівають баштання до 85 днів. Це залежить від технології. Тобто, наприклад, тут на багарі посаджено, тут потрібно було вчасно посіяти, посіяти на гарну глибину з гарним міжряддям. Потім
потрібно було, щоб погода така добра стала і пройшов дощ, щоб цей кавун не отримав вологу, насіння не отримав вологу і вона взійшла. Ярослав зізнається, думав, що технологія без поливу не дасть великий врожай, але результат його приємно здивував. Поки що ми збираємо два сорти, це балатон та бархан. І приблизно десь 30-40 тонн ми зібрали балатона, це ранній сорт. Ми його почали збирати ще 2 неділі тому назад. А зараз збираємо бархан, десь тонн 60 вже зібрали. Ворог дуже близько, говорять фермери, але попри ворожі безпілотники, в небі та постійні артобстріли, вони щодня збирають до 8 тонн смугастої ягоди. Знаходимося 12-13 кілометрів від атомної станції, від Енергодару. Тут більш безпечно, але артилерія, дрони можуть дістати в будь-який час. Ярослава допомагає фермерувати Денис. В нього ця справа у крові, каже, понад 20 років працює на землі його батько. Денис зізнається, тільки поглянувши, може визначити, достиг кавун чи ні. Тож запам'ятовуйте, а краще записуйте. Перше, на що треба звернути увагу, це плями. Вони повинні бути вже трохи такого жовтого кольору з чіткими краями. Друге, на що ми можемо звернути тут увагу, це те, як куст уже. Він трохи вже почав висихати, тому це показує, що він перестає давати воду та корисні елементи. Вибрати стиглого смугання можна, каже, і по звуку. Стиглий кавун у нас звучить трохи глуховато, так більш глухо. Але зелений кавун звучить у нас більш дзвінко, звичайно так кажуть, зелений як бубон. От він так і звучить. А ще на камеру чоловік показав різницю між стиглим кавуном і тим, якому ще потрібен час на дозрівання. От ми ріжемо його, він трохи репається у нас, так і повинно бути. Отакий у нас кавунчик червоний, гарний. Насіння вже все чорне, але воно в цьому сорті, це у нас сорт гібрид бархан, воно тут трохи коричневе. Він не так тріщить, як той кавунчик. Тут видно такі рожеві зони, біле насіння от у нас є його. Аграрії зізнаються, працювати під загрозою постійних обстрілів важко, проте вони з оптимізмом дивляться у майбутнє. На наступний рік Ярослав хоче засіяти ще більше гектарів смуганнями та розвивати цю справу. Головне, каже, щоб скоріше була перемога. На наступний рік хочеться, щоб, звісно, це щоб була це перемога. Дуже тяжко нашим хлопцям захищати нашу країну. Хочу побажати їм всього найкращого, щоб вони берегли себе, щоб янгел-охоронець оберігав їх. А для нас ми стараємось, вирощуємо, йдемо вперед. Турява Хрушина, Євген Дрозд, про Нікополь. Він почувається вже краще та зміг навіть поїсти. У Нікополі місцева волонтерка Анастасія Князєва рятує пораненого пташеня сокола, який влетів у двигун автівки. Травмованого птаха дістали на СТО. У пернатого було зламане крило. У райцентрі допомогти йому неможливо, тому жінка шукає спеціалізований реабілітаційний центр і просить поділитися контактами. Пташеня вже потроху оговтується, в нього навіть з'явився апетит. Давай. Давай. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11-го та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.